Тисячі демонстрантів знову вийшли на вулиці М'янми. Акції протесту пройшли з новою силою через вбитих напередодні учасників мітингів. Маніфестанти протестують проти військового перевороту, що стався 1 лютого. Тоді ж хунта повністю захопила владу в країні. Тим часом у США та ЄС вже готові запровадити більше санкцій проти воєнних. Подробиці дивіться в наступному сюжеті. Переворот у М'янмі триває. Напередодні сотні тисяч протестувальників вийшли на вулиці найбільших міст, виступаючи проти захоплення влади військовими. Традиційні акції перейшли на новий рівень. Маніфестанти вирвалися на вулиці із новими силами після вбивства невинних учасників акції військовими. У цій ситуації ми повинні намагатися маніпулювати, навіть якщо ми розгнівані. Ми не повинні відповідати зі злістю. Ми проти насильства, і навіть якщо мені хочеться застосувати силу, я цього ніколи не зроблю. Акт громадянської непокори – єдина зброя, яку ми повинні використовувати. І сьогодні ми проводимо таку акцію. Проведемо завтра і в інші дні. Якщо буде потрібно, ми ніколи не зупинимося. Мої батьки виступали проти військового перевороту в 1988 році. Я теж повинна чинити опір цій диктатурі. Якщо ми перестанемо чинити опір військовим в цей раз, то наше наступне покоління буде жити при диктатурі військових. Ми повинні це зупинити. 19 лютого стало відомо про першу жертву протестів – 20-річну дівчину. Днем пізніше у одному з найбільших міст М'янми, Мандалаї, у зіткненнях з поліцією загинуло щонайменше двоє людей. Правоохоронці та військові застосували бойові кулі проти маніфестантів. Десятки людей отримали серйозні поранення. Спалах насильства з боку військових вже стигли засудити лідери країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Великобританія, Канада та Нова Зеландія анонсували введення санкцій проти осіб, які взяли владу країни під свій контроль, та інших осіб, які причетні до перевороту. Голова зовнішньополітичної служби ЄС Жозеп Борель засудив дії військових під час засідання міністрів в Брюсселі. Ми збираємось націлити санкції на військові та на економічні інтереси військових, оскільки в цій країні, як і в інших країнах світу, військові роблять щось більше, ніж просто піклуються про оборону. Також вони володіють важливою частиною економіки країни. І ми повинні націлити свої санкції, щоб вплинути на них, їхні інтереси, але не на добробут людей. Тим часом США вже запровадили санкції проти 10 чинних та колишніх чиновників, включаючи старшого генерала, нового очільника країни та трьох юридичних осіб. Теж секретар США Ентоні Блінкен закликав військових та поліцію М'янми припинити напади на мирних протестувальників, звільнити несправедливо затриманих державних діячів та повернути владу в руки демократичного уряду. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».